Була весна, квітуча, напоєна запахами землі нового життя. Ніхто не здогадувався, що ця весна назавжди чорними літерами буде вписана в історію нашого народу і людства. Що про невелике місто Чорнобиль дізнається весь світ. 26 квітня 1986 року – одна із найскорботніших дат в історії нашого народу. Спогади, про яку ще довго будуть пронизувати наші серця гострим болем. Чорнобиль і досі є незагоєною раною. Сьогодні Чорнобиль для нас – це майже 3,5 мільйонів постраждалих від катастрофи та її наслідків. Це майже 10% території, що зазнала прямого радіаційного ураження. Це 160 тисяч людей із 129 населених пунктів, яким довелося залишити рідні домівки і переїхати в інші міста. Та жодна статистика не скаже, скільки людських життів понівечено чорнобильським смерчем, наслідки якого ще відчуватимуть на собі майбутні покоління. Чорнобильська аварія заподіяла багато лиха і шкоди Україні. Сюди можна віднести і виведені з сільськогосподарського обігу родючі колись українські землі, і покинуті міста та села, і величезні кошти, витрачені на спорудження саркофага. Але найдушкільнішого удару аварія завдала по здоров'ю людства, що не можна оцінити в грошовому еквіваленті. Це стосується не тільки наших сучасників, але й багатьох, може й багатьох десятків прийдешніх поколінь. Вони життям кричать до світу, і нам свої звіряють болі, що вже за мить душею стали всього народу і вітчизни. Вціліти б, вижити, піднятись, живим додому повернутись, смерть невидимко обминути, а там і вмерти, та своєю, прости їм, земле за жадання лишитись хоч на крок живим. Вони ж, повір, не знали страху, перед вогнем не зупинились, і честі роду не зганьбили підступністю чи боягузством. То перед подихом останнім людина зрячою стає, щоб вийти з атомної ночі і все до крихти осягнути і стогін перелити в слово, що людство стане заповітом. Ця трагедія вважається глобальною, найжахливішою катастрофою в історії людства. Масштаби її наслідків охопили майже всю земну кулю. Потерпілі – це не лише люди, які безпосередньо зазнали горя, але й ми з вами. Бо Чорнобиль більшою чи меншою мірою торкнувся кожного з нас. Ми, українці, повинні пам'ятати і вшановувати героїв, завдяки яким сьогодні живемо. Чорнобиль був, є і буде. А тому згадувати про нього потрібно не лише раз на рік, а робити потрібно це постійно. Пам'ять. Саме вона є рушієм еволюційного поступу в майбутнє і оберегом найвищих загальнолюдських цінностей. Якщо весь народ пам'ятатиме свою історію, він заслуговує на повагу. Він вартий того, щоб дивитись у майбутнє.